Кремль готується заблокувати виїзди з окупованого Криму. За даними Головного управління розвідки Міноборони України, підрозділи Росгвардії готуються блокувати рух по Кримському мосту у бік Росії. Також окупаційною владою буде обмежено рух паромною переправою та авіасполучення півострова із РФ. Зазначається, що формальна причина таких дій – боротьба з українськими диверсантами та нібито запобігання можливим терактам. За даними української розвідки, таким чином путінська влада намагається відреагувати на панічні настрої серед росіян, які незаконно переселились до українського Криму після окупації. При цьому після лютневого вторгнення в Україну чимало росіян залишили Крим. У перших рядах утікачів – родини російських офіцерів та представників окупаційної адміністрації Севастополя. Якщо заблокувати виходи з Криму, близько 600 тисяч російських зайд залишаться у заручниках на окупованому півострові.